Українські військові вразили в окупованому Криму корабель Російської Федерації «Сергій Котов». Це була спецоперація Головного управління розвідки України. У ніч 4 на 5 березня 24-го року спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України груп 13 атакував патрульний корабель Чорноморського флоту Російської Федерації «Сергій Котов». Місія відбулася у співпраці з військово-морськими силами Збройних сил України та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Через удар морськими дронами «Магура» V-5 російський корабель проекту 22-160 «Сергій Котов» зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Вогневе ураження Котова відбулось у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. А вартість потопленого корабля становить близько 65 мільйонів доларів. Також повідомляється, що внаслідок удару на кораблі є жертви серед екіпажу. Загалом, після опівночі очевидці у Керчі нарахували близько 5 потужних вибухів. Окрім того, рух Кримським мостом був перекритий майже 9 годин. Російські пабліки вже киплять від обурення, заявляючи, що такими темпами у складі Чорноморського флоту Росії залишаться тільки катамаран. А тим часом українці вже підготували нову порцію мемів. Сергій Котов – четвертий корабель серії російських патрульних кораблів-корветів третього рангу з керованим ракетним озброєнням ближньої та далекої морської зони. 29 жовтня 2021 року Сергій Котов вийшов у Чорне море для проведення заводських ходових випробувань. Корабель планували передати військово-морському флоту Російської Федерації наприкінці 2021 року, але зрештою він вступив у дію лише у травні 2022 року. А 30 липня того ж року відбулося підйом прапора та прийняття до бойового складу Чорноморського флоту Російської Федерації. До слова, радянський військовий моряк Сергій Котов помер у Феодосії, як і корабель названий на його честь. We'll be right back.